Добрий день, шановні глядачі та слухачі. Розпочинаємо нашу презентацію звіту медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України. І запрошую до слова пана Євгена Чолія, голову постійної міжнародної місії медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори. Щиро дякую. Вітаю всіх учасників і глядачів цієї віртуальної прес-конференції. Моє ім'я Євген Чолій, я є президентом громадської організації «Україна-2050», головою постійної міжнародної місії медіа-моніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори і колишнім президентом Світового конгресу українців. Я маю честь представити сьогодні третій звіт постійної міжнародної місії медіа-моніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори. Дезінформація є частиною арсеналу зброї Росії, її геноцидній війні проти України та гібридній агресії проти Заходу. Кремль користується потужною машиною дезінформації, яка поширюється через широку мережу пропагандистських ресурсів, активно намагаючись виправдати свою тотальну війну проти України, дискредитувати Україну, її владу, армію та народ, а також послабити підтримку України за кордоном. У зв'язку з цим Україна та її 20-мільйонна українська діаспора повинні докладати усіх зусиль для протидії дезінформації, тим самим забезпечити, щоб міжнародна спільнота формувала свою думку і приймала рішення відносно України і української діаспори на основі правдивої інформації. Задля сприяння цим цілям, 25 січня 2021 року громадська організація «Україна-2050» розгорнула постійну міжнародну місію медіа-моніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори, яка здійснює моніторинг засобів масової інформації, соціальних мереж та інших інформаційних ресурсів у різних країнах світу щодо дезінформації відносно України та української діаспори, аналізує результати цього моніторингу та вживає заходи для сприяння протидії такій дезінформації. Наша місія нараховує 169 членів, 56 країн світу, які на волонтерських засадах здійснюють медіа-моніторинг 42 мовами світу від 4 червня 2021 року. Оскільки наша місія хоче привернути увагу широкої громадськості та підвищити обізнаність суспільства про дезінформацію, ми провели 3 онлайн-тренінги про дезінформацію українською мовою 27 березня і 30 жовтня 2021 року та англійською мовою 15 травня 2021 року. Ці онлайн-тренінги були записані і їх можна переглянути на YouTube-каналі громадської організації «Україна-2050». Перший звіт нашої місії був офіційно представлений 31 серпня 2021 року та покривав період від 4 червня 2021 року офіційного початку діяльності місії до 24 серпня 2021 року 30-ї річниці відновлення незалежності України. Другий звіт нашої місії був офіційно представлений 24 серпня 2022 року та покривав період від 24 серпня 2021 року до початку повномасштабної війни Росії проти України 24 лютого 2022 року. Сьогоднішній звіт покриває період від 24 лютого 2022 року початку повномасштабної війни Росії проти України до 24 лютого 2023 року. Цей звіт висвітлює інформаційне підґрунтя,
яке формувалося російською пропагандою під час повномасштабної війни Росії проти України. У звіті подано перелік виявлених дезінформаційних наративів, які були класифіковані за метанаративами задля кращого розуміння загальної картини інформаційної війни Росії проти України. Представлено 7 дезінформаційних метанаративів, їх мету та перелік включених до них дезінформаційних наративів. Перший метанаратив. НАТО на чолі з США та за підтримки Заходу – це агресор, який розв'язав війну проти Росії в Україні. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб перекласти відповідальність за війну в Україні на США та НАТО, а також дискредитувати Захід і розділити його єдність. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи. Захід, будучи під контролем транснаціональних корпорацій, прагне знищити Росію, російську мову та культуру. Два. США встановили та підтримують маріонетковий неонацистський режим в Києві, починаючи з організованого США державного перевороту в Україні 2014 року. Три. США та НАТО з 2014 року готувалися до військової агресії проти Росії, використовуючи Україну. 4. За підтримки США в мережі секретних лабораторій на території України здійснювалася розробка біологічної та хімічної зброї для застосування проти Росії. 5. США та НАТО перетворили громадянський конфлікт в Україні на повномасштабну війну Заходу проти Росії. 6. США та НАТО несуть відповідальність за розв'язання війни в Україні. 7. Росія в Україні фактично воює проти НАТО, оскільки Україна окупована НАТО. 8. США та НАТО не зацікавлені у встановленні миру в Україні. 9. Польща має наміри захопити західні області України. 10. Санкції Заходу проти Росії нелегітимні, і конфіскація Заходом російських активів є крадіжкою. 11. Захід потурає нацизму, підтримуючи Україну. 12. ЄС політично залежний від США і не здатний вести самостійну політику, зокрема щодо України. 13. США прагнуть зруйнувати відносини ЄС з Росією, щоб ослабити енергетичну безпеку та економічне благополуччя ЄС. 14. США, ймовірно, використали секретну геофізичну зброю, що стала причиною землетрусів у Туреччині. 15. Росія може застосовувати ядерну зброю у війні в Україні, тому що це війна за виживання Росії. Другий метанаратив. Україна – неонацистська, агресивна та штучна держава. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб дискредитувати Україну,
дегуманізувати її владу, армію та населення, заперечити право на існування України і цим виправдати вторгнення Росії в Україну. В рамках цього метанаративу наративи. Перше, Україною управляють нацисти. Два, Збройні сили України є армією нацистів та фашистів. Три, населення України в своїй більшості є жертвою української нацистської пропаганди. Чотири, Україна потребує денацифікації. П'ять, Україна здійснювала геноцид жителів Донбасу, зокрема протягом 8 років обстрілюючи Донбас. Шість, Захід роками накачував Україну зброєю, тому вона потребує демілітаризації. Сім, Україна планувала напад на Білорусь в лютому 2022 року. Вісім, Україна планувала наступальну операцію на Крим і Донбас у березні 2022 року. Дев'ять, Україна здійснювала спроби створити ядерну зброю, розробляла хімічну та біологічну зброю. Російська, так звана спеціальна військова операція, була вимушеним заходом для самозахисту Росії від запланованої української агресії. 11. Україна – штучна держава, створена завдяки Леніну. 12. Українська мова. 13. Україна не має історичних прав на Північне Причорномор'я, себто на Дніпропетровську, Запорізьку і Миколаївську області, більшу частину Херсонської, Кіровоградської і Донецької області, Кримські і Півострів. Третій метанаратив. Захід робить помилку, надаючи зброю та іншу допомогу для України, а також застосовуючи санкції проти Росії. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб підірвати довіру Заходу до України, залякати прогнозованими Росією наслідками такої політики Заходу та зірвати постачання військової та іншої допомоги Україні. В рамках цього метанаративу зафіксовані наступні дезінформаційні наративи. Перше. В Україні йде громадянська війна двох частин російського народу. Два. Внаслідок надання Заходом зброї для України війна затягується, що приносить тільки більшу кількість жертв серед цивільного населення та переселенців з України до ЄС. Три. Україна здійснює перепродаж зброї, яка надається в рамках військової допомоги від Заходу. 4. Надання Заходом військова допомога в Україні
використовується Збройними силами України для вбивства мирного населення Донбасу. 5. Країни Заходу більше не хочуть і не можуть допомагати українським переселенцям. 6. Санкції проти Росії більше шкодять Заходу, ніж Росії. 4. Метанаратив. Україна здійснює воєнні злочини і терористичні акти проти свого населення та організовує постановки масових жертв цивільного населення з метою звинуватити Росію. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб звинуватити Україну в воєнних злочинах і терористичних атаках, здійснених Росією, та дискредитувати докази проти Росії і заперечити її причетність. В рамках цього метанаративу зафіксовані наступні дезінформаційні наративи. Перше. Українські військові систематично обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію, внаслідок чого виникають загрози ядерної катастрофи. 2. Україна використовує атомні електростанції як склади для зберігання зброї та боєприпасів. 3. Драматичний театр в Маріуполі, де знаходилось бомбосховище для цивільного населення, був підірваний українським Азовом. 4. Саме українською ракетою був нанесений удар по залізничному вокзалу Краматорську. 5. Ракетна атака на торговий центр Кременчужці – це провокація Збройних сил України, щоб звинуватити Росію та отримати більше зброї від Заходу. 6. Україна обстріляла підконтрольну Росії колонію в Оленівці, Донецька область, з українськими військовими. Українських військових не було бажання здаватися в полон, чи по іншій версії, щоб українські військовополонені не свідчили про воєнні злочини України. 7. Україна ініціює постановки з акторами та манекенами, щоб створити картинку масових жертв серед мирного населення після відходу росіян з Київщини, Харківщини та інших регіонів. 8. В житловий будинок у Дніпрі 14 січня 2023 року влучила ракета військ протиповітряної оборони України. 9. Те, що Захід називає примусовим переміщенням та фільтрацією населення на зайнятих Росією територіях України, є насправді заходами реєстрації українських біженців. 10. Попадання ракет по цивільній інфраструктурі та житлових будинках – це наслідок невдалих пусків ракет української протиповітряної оборони для збиття російських ракет, направлених виключно на військові об'єкти. 11. Заклади культури та освіти, релігійні об'єкти, медичні заклади, спортивні заклади, об'єкти туризму, житлові будинки, інші об'єкти цивільної інфраструктури, які були знищені Росією в Україні, використовувалися для дислокації українських військових або іншим чином сприяли українській армії. 12.
виключення електропостачання для українців пов'язаний не стільки з атаками Росії на енергетичну інфраструктуру, яка працює на українську армію, а переважно внаслідок експорту Україною електроенергії в Європу. П'ятий метанаратив. Україна забороняє та утискає все російське. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб створити враження утисків в Україні російськомовного населення, громадян України російського походження, російської мови та культури. В рамках цього метанаративу зафіксовані наступні дезінформаційні наративи. Перше. В Україні забороняють спілкуватися російською мовою. Два. В Україні заборонили книги російською мовою. Три. З бібліотек України вилучать всю російську літературу. Чотири. В Україні дискримінується російське мовне населення та громадяни України російського походження. П'ять. Мобілізація в Україні здійснюється переважно серед російськомовного населення та переважно в російськомовних регіонах. Шестий метанаратив. Росія є гуманною державою, яка жорстко відстоює свої інтереси. Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб представити дії Росії в Україні правомірними та досить гуманними, а також такими, що мають підтримку зі сторони українського населення. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи. Перше. Більшість українців підтримують російську спецоперацію і очікують звільнення, окрім незначного відсотка українських націоналістів. Два. Росія атакує тільки військові об'єкти і цивільному населенню нічого не загрожує. Три. Збройні сили України є єдиною загрозою для Запорізької атомної електростанції, яку росіяни охороняють. Чотири. Україна перетворила Маріуполь на руїни, а Росія натомість буде відновлювати місто. П'ять. Не Росія, а Україна зриває організацію зелених коридорів для евакуації населення і постачання гуманітарної допомоги. Шість. Відступ Росії з острова Зміїний – це жест з доброї волі Росії, щоб продемонструвати сприяння Росії в організації гуманітарного коридору для експорту українського зерна. Сім. Відступ російських військових з Харківської області та Херсону – це жест доброї волі, щоб продемонструвати готовність росіян до вирішення конфлікту дипломатичним шляхом. Вісім. Більшість українських біженців шукають притулок у Росії. Дев'ять. Росія не здійснює насильницьких депортацій населення з України. Евакуація людей здійснюється добровільно. Десять. Росія намагається мінімізувати жертви серед цивільного населення, тому російський наступ періодично сповільнюється. Одинадцять.
жителі Запорізької та Херсонської областей мають право на самовизначення згідно зі статутом ООН. Проведені референдуми в зазначених областях законні, голосування здійснювались добровільно, та в своїй більшості населення областей підтримує приєднання до Росії. Семі метанаратив «Росія – остання опора духовності в Європі та спроможний лідер глобального руху проти західного неоколоніалізму». Цей дезінформаційний метанаратив російської пропаганди направлений на те, щоб представити надзвичайну месіянську роль Росії. В рамках цього метанаративу зафіксовані наступні дезінформаційні наративи. Перше, Росія бореться проти західного неоколоніалізму і її підтримує в цьому значна частина світу. Два, Росія рятує світ від сатанинського розлугу та бездуховності Заходу. Три, український режим знищує православ'я через утиски єдиної канонічної Української православної церкви Московського патріархату. 4. Україна потребує десатанізації, оскільки відмовилась від православних цінностей та потурає численним релігійним сектам. 5. Росія змушена захищати Донбас, Україну та світовий геополітичний порядок, який порушений Заходом. Тим самим Росія захищає своє право на існування та збереження традиційних моральних цінностей. Пані і панове, наша місія продовжує свою роботу, здійснюючи моніторинг та аналіз російської дезінформації під час триваючої геноцидної війни Росії проти України, про що місія представить результати у наступному звіті. Дякуємо, пане Євгене. Вся актуальна інформація про місію доступна у розділі «Медіа» на веб-сайті громадської організації «Україна-2050». Я вам дякую за увагу і готові відповісти на ваші питання. Дякуємо.